Понад століття тому, у 1916 році, у селі Пожня Великописарівського району народився Федір Митрофанов. Він рано залишився сиротою, жив у сусідів і, аби якось заробляти на прожиток, працював пастухом. Попри складні життєві обставини, наполегливо навчався у місцевій школі. Він вчився в школі. І учительниця, яка потім оказалася дальній рідницею мені, вона була з Луганська, говорила: «Федя, ти хорошо учишся, тобі треба учитися». І от этот Федя, сирота, без денег, поїхав куда-то. Спочатку, як я знаю, він поїхав в Київ. Там щось не вийшло, перебрався у Харків. То вже ці поступки якісь геройські, ну ви представте, 30-й год, 31-й, 32-й, 33-й. Приїхав в Харків, поступив в технікум, проучився один год. В 16-му году, видать, он увидел, что это дело где-то было, или объявление, что набирают в школу, летную школу Чугуевскую. Он туда поступил. При поступлении тут интересный факт. Он по официальным данным родился в августе. А фактически, как сказали летчики, эти друзья его, сослужили, он праздновал 4 февраля, он погиб на день рождения свой. Значит, я подозреваю, почему это произошло. Видать, в 1936 году ему исполнилось 20 лет, а в училище, наверное, предел был 20. Поэтому он сумел, так сказать, на полгода омолодить себя. И поэтому поступил. После окончания, значит, в 36 году поступил, полный курс прошел, это было 39 год. Після закінчення навчання у Чугуївському льотному училищі Федора Митрофанова направили на службу на Забайкалля. У першу ж відпустку у 1940-му молодий військовий повернувся в рідну Пожню. Там зустрів дівчину Марію і одружився. Подальшу службу проходив вже разом з родиною – молодою дружиною та маленьким сином. У 41-му году вони планували опять в Пожню приїхати, там родственники ж були у матері. Материн там і отець був, мать, її там моя бабушка. Они планировали приехать туда, но, видать, уже были ситуация непростая, и отцу не разрешили. А документы были проездные, выезжать надо. И принимают решение, что ты, Мария, мать, едь со мной, а мне 3 месяца. И вот она со мной 3-месячным приехала в село Пожню, Великописарское, в мае месяце. Ну, а через 20 дней война началась. Майже з перших місяців війни Пожня опинилась під німецькою окупацією. Пошта до села не доходила, тож першу звістку від Федора Митрофанова родина отримала вже всередині війни, у 1943 році, коли німців тимчасово витіснили з села радянські війська. І все село знає, що отець – герой Совєтського Союзу. А його, він же був бідний, говорять, голіку присвоїли звання героя. Льотчик, ну, знали, що льотчик, він же вже був. Значить, от він герой Совєтського Союзу, фотографії прийшли, там всякі письма. Ну, в общем, вся деревня узнала, що, звісно. Із початком війни полк, де служив Федір Митрофанов, перекинули з Забайкалля у Московську область. Свій перший літак старший лейтенант Митрофанов збив 6 листопада 1941 року. Згодом став командиром ескадрилії 445-го винищувального авіаційного полку. За рік до листопада 1942-го Федір Митрофанов здійснив 250 бойових вильотів, у 18 повітряних боях збив 10 літаків особисто та 3 у групі. За зразкове виконання бойових завдань, мужність, відвагу та героїзм указом Президії Верховної Ради СРСР Федір Васильович Митрофанов отримав звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». Подвигами героя пишалось усе село. Втім, коли в Пожню в 1943 році повернулись німці, це звання стало загрозою для родини. І вдруг німці опять вернулись. Мать говорить: «Ну що, я думала, мені хана, тому що поліцаї ж всім руководили. Німці не знали, хто там чого. Потім почали розстрілювати. У кого політрук? Там муж, или брат, или син. У кого там ще, где-то что-то». І мене, говорить, почему-то не тронули. Ну, не самые, так сказать, колхозы как были, так и при немцах работали. Поэтому посылали, так сказать, на самые такие работы. Я каждый раз, когда приходил, говорит, это полицай, на работу заявление делать, то я думала, что все. Як далі розгортався бойовий шлях вже майора Митрофанова, невідомо. Офіційні відомості містяться лише у нагородному листі 1943 року.
Джерела в літературі свідчать, що до 1945-го він здійснив понад 500 бойових вильотів, особисто збивши 20 літаків. Син героя Віталій Митрофанов, якому на початок війни було менше року, не дочекався батька з війни. Війна закінчилась, так, значить, прийшло ізвіщення, що він погиб в районі міста Ельбінг. Польща. Польща була ця територія. Тепер ця територія дійшла до Калінінградської області. І от, значить, він, значить, там погиб. Ну, звіщення коротке, куце, не вернувся з бойового завдання. Аби дізнатися деталі батькової служби, у 1960-х роках Віталій Митрофанов почав листуватися з полком, де служив Федір Васильович. У 1982-му його запросили до Москви. У школі, названій на честь його батька, проходила зустріч ветеранів полку. Там Віталій Митрофанов зустрівся з льотчиками, що несли службу разом з батьком, відвідав з ними колишні бойові аеродроми і розпитав найголовніше, яким же був його батько-герой. Літав, він говорить, дуже хорошо. Он, говорит, владел вот этим мастерством. Вот, говорит, пилоты ж, когда началась война, были же скоростная подготовка пилотов. И, говорит, эти ж пилоты сбивали пилотов наших таких, говорит, сбивали быстро, потому что не умели летать. А он, говорит, умел. Были пилоты, говорит, вроде хорошие, быструю подготовку прошли, были трагические события такие, говорит, вот в бой летим, бой удачно провели при посадке, погибает. Называлась терминология «дал козла», так сказать, на терминологии. То есть врезался в землю. Напряжение, что оно же это самое. Говорит, тебя отец, говорит, летал замечательно. Ночью, днем. Да, и он, говорит, придумал одну штуку. Говорит, мы ж самолетов не хватало ж. Все равно прорываются, на Москву бомбят. И вдруг, говорит, твой отец предлагает командованию, давайте мы часть самолетов не поднимать в бой навстречу, а подождем, пусть они отбомбятся, а мы их поднимемся, и когда охрана, истребители, подлетает к линии фронта, охранники, немецкие летчики, улетают и оставляют бомбардировщики беззащитными. И он говорит, надо тут их догнать и позбивать. И мы, говорит, несколько таких операций провели. Но потом немцы уж, так сказать, разобрались и стали уже сопровождать до самого, что называется, посадки. Значит, как он погиб? Значит, рассказывает пилот мне этот, который с ним летел, летал, говорит следующее. Говорит, мы отмечали его день рождения, собрались. Туда стол накрываем, все. И вдруг приходит командир полка, а отец был уже командир эскадрильи. И, значит, говорит, что в разведку надо слетать вот эту кёнигсбергскую группировку, когда они же там уничтожали. Надо было туда полететь и посмотреть, какую там переправу они готовят. А снег, говорит, видимость нулевая. Ну, а порядок был такой, что очередность была в разведку летать. И там кто-то же должен лететь. Командир говорит, нет, полететь дана команда самый опытный. Ну, самый опытный, значит, кто? Командир эскадрильи, герой Советского Союза, так сказать. И он берет еще себе пилота одного, и они вдвоем вылетают, по двое летают. Перелетели линию фронта, видимости никакой, говорит, залетели мы там, где, так сказать, да, было, так сказать, указание, в бой не вступать, ничего не стрелять. Но самолеты заправлены всем необходимыми вооружением, патронами и прочее, прочее. Значит, мы, говорит, перелетели, как он мне рассказывал, в 82-м году. Значит, перелетели, посмотрели, действительно, там что-то немцы там шибаши. И отец дает команду стрелять. Мы, говорит, расстреляли все. Ну, и уже, наверное, было, так сказать, немцы же обнаружили, что стрелять. И когда летели обратно, видимость, говорит, нулевая, и зенитный заградительный огонь, то есть от мастерства пилота ничего не зависело. Попал в его самолет, и он, говорит, я говорю, как, он горел? Не, я говорю, самолет не горел, а шел... Я говорю, что это означало, косиной такой пошел. Это означало, что или пилот убит, или смертельно ранен. Усі свої військові нагороди, а це два ордени Червоного прапора та орден Олександра Невського, Федір Васильович Митрофанов отримав за свого життя. Загинув він за кілька місяців до закінчення війни, залишивши вдовою дружину Марію, з якою разом прожив менше року, і сина Віталія сиротою. Син героя отримував відповідну пенсію, але найголовніше у 1947-му, розповідає чоловік, були не гроші, а їжа. Давали
самое, может, важнейшее, чем пенсию на тот период. 47-й год, не урожай же, все, голодовка. Нам давали 16 килограммов муки на месяц. И вот мать ходила за 15 километров, транспорта же не было, в район, и с этим мешком приходила. Так, а бабка у меня была кухарка, она еще в колхозе там кухаря, она все это дело регулировала, а семья же была большая, потому что не только я был, а был и брат моей мамы, он был, у него трое детей было, четверо, но один там в другом месте жил, четверо детей, жена, все, поэтому бабка руководила всем этим хозяйством. И она делала вот эту, ну я как сейчас помню, хотя ну, 6 лет понимал, все равно же, значит, макитра такая, не керамическая, а из того. Глинина. И, значит, она пекла коржики, вот это коржики, и раздает коржики детям всем. И даем все по два, вот у меня это отрезало, а мне дают три, говорит, это он, кормилец ваш. Віталій Митрофанов закінчив 4 класи Пожнянської середньої школи. Потім перебрався з мамою до Сум, де теж вчився на відмінно. Подвигами батька, якого зовсім не пам'ятає, говорить, пишається усе життя. Коли я пішов в школу, то мені всі учителя, там все учитель, ти ж син героя, ти должен вчитися лучше всіх, тобто як-то стимулювали все це діло. І Віталій Митрофанов не підвів пам'ять батька. Закінчивши школу, вступив до машинобудівного коледжу. 2 роки працював слюсарем на заводі Фрунзе. Пройшов службу в радянській армії, отримав вищу освіту в Сумській філії Харківського політехнічного інституту. Загалом на сумському машинобудівному підприємстві чоловік пропрацював 54 роки. Останні 25 – начальником конструкторського відділу. Робота Віталія Федоровича була пов'язана з ракетно-космічною галуззю. Він має 7 авторських свідоцтв про винаходи, більшість з яких засекречені. Розповісти чоловік погоджується лише про один винахід, за який разом з колегами отримав премію 20 тисяч радянських рублів. І от я приїжджаю на об'єкт, в воїнську частину. Ну, ракети стоять в шахтах, ті, хто стріляють, вони сидять в другому місці. Притом їх закапують туди на 5-6 етажів вниз. Щоб, коли удар пройде, щоб вони оказались живими і могли вистрілити, запустити ракету. Значить, я посмотрел, а я підтримував зв'язку, технічну таку, творчу, з інститутом Міністерства оборони. Там був доктор наук. Я приїжджаю і говорю, Михайло Олександрович, от, я посмотрел вот там. Вот так это, да, там, блин, закапают туда-сюда. Я говорю, такая гравитация, все равно же она дойдет туда. Доходит, ну, говорит, там сутки проживут, выпустят и потом помрут. И так считалось. Я говорю, у меня есть предложение. Какое? Я говорю, а зачем строить-то? На один этаж. И создать внутри этого помещения, герметично сделать его, избыточное давление. Щоб якщо, ну, якщо прямой розоб'ється і любую, а якщо удар рядом, то всі радіоактивні і навіть хімічні вот ці вещества, вони ж не попадуть, тому що избыточне давлення, щоб було підтримувалось 5 мм водяного столба, і воно буде виходити. Тобто туди нічого не попаде. Ідея, давай. Окрім трудової діяльності, Віталій Митрофанов активно займався спортом. Був призером численних змагань з боксу. Досі займає активну суспільно-політичну позицію і з особливою увагою ставиться до воєнної тематики. До Пожні, де на честь його батька названі школа та вулиця, встановлено пам'ятник, раніше їздив щороку. 9 травня зустрічався з школярами, освітянами, жителями села. 22 червня – це дата, яка ніколи не втратить глибокого, особливого значення для українців, говорить Віталій Федорович. З однієї сторони – трагедія, а з іншої сторони, що все-таки вдалося побідити. Там, як пусть не розказують всі, у нас це, для мене це велике отечественне, тому що наші отці захищали отечество, землю. Мой, якщо там американці, всі, це були експедиційні корпуси. Они присылали на своей территории ничего. А у нас Украину проутюжили в одну сторону и во вторую, когда туда, то есть вот разорение, все это трагедия, естественно. Но удалось трагедия. Поэтому мое поколение,
мы восстанавливали страну. Так, потому что в моё поколение в 12 лет шли работать. У меня трудовой стаж с 14 лет, потому что в технику пошел, уже считается, на работу пошел. А люди шли в ПТУ там и все такое. Поэтому эта дата, конечно, с одной стороны, трагическая, так поэтому попытка ее превратить просто во Вторую мировую войну для меня неприемлема. Наприкінці 2020 року із Віталієм Федоровичем та його сином зв'язалися пошуковці. Вони знайшли рештки тіла льотчика і за номером зірки героя встановили – це Федір Митрофанов. Нащадки героя Радянського Союзу прагнуть захоронення праху героя на батьківщині – на Алеї героїв у Чугуєві, де навчався Федір Митрофанов. Але зіштовхнулись з бюрократичною тяганиною. Вони, вроді би, обратились в нашу власть, чтобы разрешили перезахоронение. Потому что у меня спросили, как. Я говорю, я считаю, что перезахоронить надо не в Пожне, где памятник ему стоит, где он родился, на родине обычно, а в Чугуевском училище на Аллее Героев. Потому что он там учился, все такое. Вроде все согласились, но потом у меня появились сведения не, такие негласные, что вроде бы наши не разрешили. Я подозреваю, почему. Потому что он же за защиту Москвы получил героя. Наверное, это сыграло роль. Хотя, будучи героем, он воевал под Киевом. Поэтому это такое. И вот, значит, вокруг этого ведется, так сказать, вся тяжба. Я написал письмо Министерству иностранных дел нашим, чтобы они подключились. Пошел на прием в областную раду, там подключил. Далее, помогает мне, подключился, если такого, знаете, Мороз был когда-то глава Верховной Рады. Ну, мы с ним, так сказать, немножко знакомы, ну, как знакомы, в партии в одной были. Так, поэтому он, так сказать, подключился тоже. Далее я ищу пути начальника училища, оно же есть сейчас, летное. Хочу к нему написать, чтобы он тоже подключился. То есть надо всеми усилиями добиться того, чтобы перезахоронение сделать в Украине. Віталій Митрофанов мріє. Останки його батька-героя дозволять таки доправити до України. У Чугуєві з'явиться гранітний пам'ятник на честь видатного військового. А на звороті постамента викарбують вірш його сина. Здесь отец мой Митрофанов был страны своей пилотом. Он летал среди туманов, управляя самолетом. В 41-м дні угрозы он летал в московском небе. Разрушал врага прогнозы, он уверен был в победе. Ну, тогда же думали, вот нажмем и все. Он летал и днем, и в ночь, ибо был он летчик-ас. Мессершмитт гнал он прочь, сообщала тогда ТАСС. Сбил 13 самолетов, видно, смело шел он в бой. Заслужил в стране советов звание высший герой. Получил звезду к указу, он продолжил бить врага. Представлял для них угрозу еще больше он тогда. Возвращаясь из разведки, он летел уже домой. Залпом вдарили зенитки, так погиб отец-герой.